Вітаються новини на каналі Южинського телебачення. Я Олег Максименко. Сьогодні у випуску. Крижана казка. З наслідками обладнання порилися служби громади. Класичні шахи по-сімейному. У Южному відбувся спортивний фестиваль. Передсвяткове опитування. Ми дізнавалися, що южинці готуватимуть до новорічного столу. Южинська зима перетворилася на крижану казку. 28 грудня погодні умови закували всю громаду. В Южному відночі працювали комунальники у Сичавці та Нових Білярах. Сталося аварійне відключення електрики. 29 грудня міські служби продовжили ліквідовувати наслідки обледеніння. Вже застосували майже 100 тонн піску та солі. Більш повний огляд ситуації у громаді далі у сюжеті Альони Ковальової. В Южному панує льодяна стихія. Протягом двох діб місто вкрито льодяною кіркою. 28 грудня до ліквідації наслідків негоди приступили три комунальні підприємства. Загалом це 70 людей та 7 одиниць техніки. В управління ЖКГ, кажуть, почали працювати ще зночі. За підрахунками комунальників, значної шкоди інженерним мережам та міському майну не завдано. На обробку міських доріг та вулиць було витрачено близько 100 тонн піщано-сольової суміші. С утра, конечно, еще совсем не успели справиться. Вот. Ну, это нормально в таких погодных условиях. Я думаю, все понимают, что это невозможно моментально сделать. Тем более, когда шел ночью дождь. В дождь такие мероприятия вообще проводить нет смысла. Потому что просто в воду сыпать песок или смесь нет никакого смысла. Поэтому, что, когда утром все уже прихватилось, отработали, в принципе, нормально. У нас по предприятиям. Вот на Южтрансе там где-то 360 литров топлива было потрачено, на 200 литров на Южском узбережье, 300 в экосервисе. Вот, потому что экосервис занимался обслуживанием городских пешеходных дорожек, вот, они этим занимались. Вот, узбережье Сычавка-Белярок, я уже подчеркивал. Ну, Южтранс, представьте, наши городские дороги, поэтому у него работы было достаточно много. Загалом містяни задовільно оцінили оперативність та роботу комунальників. Вот сейчас вышла, довольно-таки замечательно дошла до Химиков 14, все посыпано. Во дворе у нас полностью все посыпано. Вот. И здесь вот мы шли очень хорошо. Ну, дальше не знаю. Іноді могла підскунутися, але це таке. Взагалі майже усюди посыпано було піском. Видите? Как мне нет. Ну, они ж все на месте, все работают по ходу. Вы ж видите. А мы гуляем. Да я мало ходил по Южному. Ну так, в общем-то, посыпано, конечно, но я понимаю, очень тяжело в таких ситуациях, очень тяжело все. Тем более вот только недавно прекратился дождь. Ну а вообще работают хорошо, ну что ж, с коммунальников. Им только посочувствовать можно. Більш значимо відчули наслідки негоди у Сичавці та Нових Білярах. ДТЕК «Одеські електромережі» опублікували відео, як електрики очищали лінії електропередач та відновлювали подачу світла. Населені пункти 28 грудня на деякий час були без електрики через пошкодження на мережі. Вчора посипали дороги, сьогодні будуть посипати вдоль посадки всі центральні вулиці, для того, щоб маршрутка могла проїхати у нас. Беспрепятственно заезжать на территорию Беляр. Свет у нас есть. Вчера буквально то, что у нас отключение было с 3 часов ночи. Ну, подключили его в 10. Уже нам дали свет. Очень оперативно отработала бригада РЭСа. И сегодня звонила в экосервис, разговаривала по поводу уличного освещения. У нас там мигали фонари. И уличное освещение, они в связи, они мне обосновали, что люлька там заморожена, и фонари у нас подо льдом. Ну, еще на завтра они как бы планируют выехать. Розчищенням та обробленням вулиць у Сичавці та Білярах займається комунальне підприємство «Южненське узбережжя». Наразі більшість доріг в громаді вже просипано піщано-сольовою сумішю, розповідає керівник підприємства. Вчора ми Біляри посипали, Сичавку посипали, потім дощ, ну не дощ, як це, то, що розтаяло. Обратно она замерзла ночью уже. Сейчас мы кошары и сетчатку посыпали. А на сегодняшний день еще Бариваш нам помог с погрузчиком. И вот к обеду начали и там посыпать Беляра. Міський автобус також відновив свою роботу. 28 грудня громадський транспорт не вийшов на маршрут через негоду. Наразі автобус курсує за звичайним розкладом.
У шахово-шашковому клубі провели сімейний фестиваль з класичних шахів. Долучитися до турніру могли лише учасники з зеленим сертифікатом вакцинації або за наявності негативного ПЛР-тесту. У змаганнях взяли участь 4 команди. Яка сім'я забрала кубок переможця, дізнаєтеся із сюжету. Центр «Спорт для всіх» провів новорічний сімейний турнір з класичних шахів. Змагання відбулись 26 грудня в приміщенні шахово-шашкового клубу. Участь в змаганнях взяли 4 команди в складі 2 гравців – дорослого та дитини. Серед постійних учасників вперше долучилися до турніру команда з Нових Біляр. Я сьогодні граю зі своїм сином, це перший наш турнір. Дуже сильні суперники, неймовірно цікаво те, що приїхали батьки зі своїми дітьми, це дуже цікаво. Ми з сином отримали дуже позитивний опит. Сімейний фестиваль шахів проходив за круговою системою в 6 турів з контролем часу 5 хвилин на партію. Напружена гра. Досвідчені учасники демонстрували свою майстерність в партіях. Боротьба за першість в турнірі тривала до останнього туру. Без спорів, в хорошій боротьбі. Три команди було, три команди сильних, четверта немножко послабіє. Ну, в общем, більшість партій було інтересне. В кінці, за счет того, що набрали дві команди, вот, Юшкова і Ковальова, виграли три матчі сыграли в нічию, а по личным очкам у Юшкових на пол очка більше – 9 проти 8,5. Кубок переможця в сімейному турнірі шахів дістався сім'ї Юшкових. Друге місце здобула сім'я Ковальових. Бронзу отримали сім'я Тхороків. Призери турніру отримали кубки, грамоти та настільні ігри. Мы уже участвовали второй раз, в прошлом году тоже было участие наше, досвид имеем. Вот. Конечно, в прошлом году было чуть больше людей, вот, участников, в этом поменьше, ну, наверное, в связи с какими-то ограничениями. Но ничего, нам очень понравилось, хорошо поиграли, хорошо провели время. Вот. Ну, надеемся, что в следующий раз будет еще интереснее, чем в этот. Після урочистого нагородження призерів фестивалю учасники зробили пам'ятне фото. Як ми вже зазначали на початку випуску, погода додала роботи комунальникам. Проте інші южненці раділи зимовому пересвятковому настрою, який подарувала природа. Зранку 27 грудня засніжило, і вже під обід і малі, і дорослі вийшли побавитися на снігу. Залюдненістю вулиць скористалася наша Галинка Сологуб, яка в цей час дізнавалася, що городяни планують готувати до новорічного столу. Ой, всього понемножку, чесно. Як обычно, набор. Як обычно, так. Як обычно, будуть і салатики, будуть і вкусняшки, все буде. Квіточки, молодець, обов'язково. В общем, все понемножку. Крабовий салат, холодець. Все таке. Все. Я ще не думала, поки що ялинку встановили та все. Іграшок накупили. Які будуть подарунки? Що кому даруєте? О, це ж секрет. Поки що пишемо листа Діду Морозу. Ой, да різне, салати різні, там олів'є, як завжди, шуба під сельодки. Ну, от, що ще? Еще пока не придумали. Не знаем. Оливье? Да, хорошо, оливье. Ну, качечку какую-то запечем, не знаю. Чернослив, да? Что еще? Что дети попросят, то и будем делать. Оливье любимое. Чи ставили ялинку? Ялиночку поставили, украсили. Все нормально. Слава Богу, снежок йде. Настоящий Новый год и настроение уже новогоднее. А готовить будем традиционные блюда. Утка с яблоками, ну и, конечно же, салаты самые традиционные, обязательно. Да. Ну, как обычно, ну, оливье точно нет, потому что уже все, каждый год одно и то же. Ну, все как у всех, ничего особенного. Шубу, селедку под шубой, это обязательно наше любимое блюдо. Ну, курочку, я не знаю, как все люди готовятся, ничего особенного, потому что шиковать не получается в этом году. З коронавірусом особа роботи нету зараз. Цей рік ми будемо трошки скромніше, але буде ікра, буде олів'є, буде узка, все буде. Але багато дуже готувати не будемо. Трохи по-скромному.
Ну, как обычно, оливье – это традиционное блюдо, и тем более ребенок очень любит этот салат. Ну, как обычно, все остальное по апельсину, мандарины, мяско обязательно, чтобы было. Обязательно, чтобы не обидеть наступающий год, там салат-тигренок будет. Салат-тигренок, да, будем делать первый раз. Попробуем. Надеюсь, что будет вкусный. О, как завжди. Мабуть, такие салаты, оливье. И, наверное, у нас будет... утка по-пекински в цьому році, ось щось таке. Приготуємо. Уточку запечемо, варенички зробимо, голубці, салатики різні, за консервацію відкроємо. Все, як положено. На сьогодні це всі матеріали. Вже, напевно, можна вітати з прийдешнім. Рік, що завершується, був нелегким для багатьох, але... все минає, сонце обов'язково засяє для всіх. Тримаємося і до зустрічі в останній день року. Добру бути!